Роль соціального партнерства у створенні умов для збереження і розвитку трудового потенціалу. Під такою назвою відбулося засідання круглого столу, який зорганізував Івано-Франківський обласний центр зайнятості. В обговоренні основних проблем на ринку праці в Україні взяли участь і фахівці обласних центрів зайнятості з Луганська та Донецька. Обмін досвідом, співпраці з роботодавцями та створення оптимальних, сучасних, прогресивних методів працевлаштування безробітних – така основна мета заходів, організованих Івано-Франківським обласним центром зайнятості для колег зі східних територій України, де надто складна ситуація через відомі об'єктивні причини. Завжди цікаво, як працюють наші колеги в інших областях України, особливо як організовують роботу з роботодавцями. В Івано-Франківській області ми побачили дуже прогресивні форми та методи роботи центру зайнятості на ринку праці, як з керівниками підприємств, так і з безробітними. В Луганській області ситуація тепер складна через відомі об'єктивні причини. З початку цього року звернулося до служби зайнятості 30 тисяч осіб і майже 20 тисяч вже працевлаштовано. Але це люди, яких і служба зайнятості перенавчала. Бо, як я вам казала, це вугільна галузь у нас навіть вже відсутня на Донбасі. І нам потрібно було перенавчати шахтарів на металургійну галузь, на машинобудівництво, і таке на будівельну сферу і таке інше. Тому майже сьогодні ми вже перенавчили 8 тисяч осіб. Дуже складна ситуація. І Донецька обласна служба зайнятості сама організувала анкетування роботи. Щоб отримати матеріал, хто у нас роботодавцям потрібен буде наступні півроку. Івано-Франківський обласний центр зайнятості втілює в життя найпрогресивніші методи роботи як з роботодавцями, так і безробітними. У нас найкращий показник по Україні по працевлаштуванню. Якщо говорити це в загальному працевлаштуванні, якщо говорити про числа безробітних, то трошки нижчий показник. Ми не маємо перших місців. Ми маємо сьогодні найкращі результати по Україні по кількості поданих вакансій, по кількості роботодавців, які подають вакансії. Якщо говорити по рівню укомплектування вакансій, то по нашій області 86,6%, а до прикладу по Україні 64,4%. Я вважаю, ми досилися за рахунок того, що ми створили ради роботодавців при центрах зайнятості. Надзвичайно важливої ваги набуває розуміння проблеми ринку праці державною та місцевою владою, особливо коли таких великих масштабів набуває трудова міграція з України. У нас сьогодні трудова міграція – це ті складні моменти, над якими ми повинні працювати. І от ця здорова конкуренція, яка сьогодні виникає на ринку праці, вона повинна десь спонукати роботодавців до підвищення заробітної плати, до збільшення соціального пакету. Ми не повинні забувати, що наше Прикарпаття переважає сільське населення – 58%, так? 57% зареєстровано в центрі зайнятості. Наші центри, де дають роботу. Франківськ, Калуш, Коломия – це віддалені від сільських центрів. Що треба робити? Треба робити дороги, прийде інвестор, дасть робочі місця. Не треба забувати про молодь. На засіданні круглого столу обговорили питання соціальної відповідальності роботодавців, методології відбору професійних кадрів та професійної переорієнтації, яка б сприяла забезпеченню підприємств працівниками високої кваліфікації. Мовилося про співпрацю служби зайнятості з роботодавцями як основу реалізації державної політики на ринку праці.